Чиж та голуб. Леонід Глібов. Весною чижик молоденький, такий співучий, проворненький, в садочку все собі скакав, та якось у сельце й попав. Сердега в клітці рветься, б'ється, а голуб бачить та сміється. А що попавсь? От тобі й на! Вже, певно, голова дурна. Не бійсь, мене б не піддурили, хоч як би не хитрили, бо я не чижик, ні, оце. Аж гульк і сам піймавсь в сельце. Ото на себе не надійся, чужому лихові не смійся.